Шановні сміляни, 19 квітня, 9.50, коротко про стан справ в місті. В місті об'єкти критичної інфраструктури без змін. Все в нас налагоджено, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття. Розуміємо, що в зв'язку з Великодніми святами люди багато наводять порядки на своїх прибудинкових територіях та домоволодіння, тому комунальне підприємство працює в посиленому режимі з приводу вивезення сміття. Держпродспоживслужба здійснює нагляд за цінами, зокрема продуктовими і іншими визначеними державою, тому ми будемо відповідно звертатися до Держпродспоживслужби, вони будуть відповідно реагувати і перевіряти тих чи інших підприємців, добросовісних і недобросовісних. Хотів би ще сказати нашим громадянам міста, з приводу тимчасово переселених громадян, якщо ви маєте можливість, будь ласка, якщо є така можливість у вас, щоб тимчасово переселені громадяни у вас зупинилися, у вас переночували, у вас зняли житло, якщо є така можливість, і хотів би звернутися з приводу того, вже почались заробляння коштів на розселені тимчасово переселених громадян, у нас вже квартири, ціна майже як в обласних центрах і майже як в Києві, зокрема оренда квартири, тому люди добрі, проявляйте якусь таку громадянську позицію, хочу сказати так, всі ми українці, всі ми живемо в Україні і в кого є можливість, ну давайте не будемо заробляти один на одному. Наша команда працює з приводу в основному надання гуманітарної допомоги, ми спільно з районною військовою адміністрацією Бандурко Валерії домовилися про те, що ми випікаємо на цьому тижні 5 тисяч пасок, які передамо нашим Збройним силам, нашими волонтерами, які будуть їхати в гарячі точки. І не тільки в гарячі точки, ми також передамо тушонку, яка в нас є, засоби гігієни, ту гуманітарну допомогу, яку ми отримаємо. Хотіла щиро подякувати тим підприємцям, підприємствам міста, району, які долучаються до збору гуманітарної допомоги, які привозять нам гуманітарну допомогу з інших країн, це зокрема з Італії, Франції, Польщі. Ми цю гуманітарну допомогу тут перефасуємо, пересортуємо і обов'язково відправимо туди, де це потребує. Тому готуємося до Великодніх свят. Вчора ми вже випекли першу партію пасок, 1000 штук. Сьогодні ще також очікуємо 1500-2000, і найближчим часом ми будемо фасувати, пакувати машини. Я думаю, окремо ми запишемо сюжет, окремо відзвітуємося, куди і скільки ми чого відправили. Тому працюємо в тилу, все в місті працює стабільно. На завтра у нас запланована сесія міської ради по необхідним питанням, які стосуються життєдіяльності міста. Тому все у нас гаразд, завдячуючи Збройним силам України. Хотілося б подякувати хлопцям, які стоять на передовій, які обороняють нашу країну від агресора. Слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!